Бачить Бог, я мав намір не вживати алкоголь до дня перемоги України над рашистською нечистою силою, але сьогодні сталася надзвичайна подія, тому я підіймаю цей келих за справедливість, яка завжди перемагає. Вітаю, друзі! Ви на каналі Кирил Крізаліс. І в мене для вас є чудова новина. Толік Шарій опинився за ґратами в Іспанії, де він переховувався від українського правосуддя та поплюжив у інформаційній війні Україну. Шарій активізувався у інформаційному просторі якраз у той час, коли рашисти почали свій перший етап війни проти України, анексували Крим та захопили східні райони держави. Феномен Шарія полягає у тому, що він, наче той вірус, дуже активно маскувався та обдурював імунну систему українців, адже використовував у своїй пропагандистській роботі кремлівські наративи. Ви можете зі мною не погоджуватись, але я впевнений, що таке явище як Шарій є однією із ступенів ворожої стратегії поглинання нашої країни задля відродження імперії рашистів. Зараз трошки поясню свою думку. Від початку створення київським князем Юрієм Довгоруким Москви він мріяв лише про одне – бути князем Київської Русі. Але йому то не вдавалось, тому він і вирушив на північ, щоб збудувати свою Київську Русь з блекджеком та хвойдами десь на болотах Московії. Наприкінці життя мрія Довгорукого таки здійснилась, і він десь років 8, поки дамбили Бамбас, князював у Київській Русі. Розумієте, до чого я клоню? Московія – то така собі дебільна копія Київської Русі, яка прагне знищити оригінал, щоб лишитись єдиною, хоч і копією, зате унікальною. Це, з моєї точки зору, і є сакральною метою, через яку останні 400 років пращури московитів не покидають спроб захоплення або знищення України. Не хочу обтяжувати вас історичними екскурсами, але все ж у двох словах дещо розповім. Наведу два приклади того, як рашисти знищували українську сутність останні кількасот років. Перший приклад – знищення автентичної української мови та спрямування її розвитку у напрямку русизмів. Якщо вам цікаво дізнатись більше подробиць цієї обставини, то в Гуглі є безліч історичних фактів. Я лише двома словами скажу, що коли Українська Народна Республіка втратила незалежність та опинилась під впливом тодішніх шаріїв, які задурили людям голову та утворили Українську Радянську Соціалістичну Республіку, що згодом приєдналась до рашистського режиму Совку. У майже той самий час українці, що з 1917 до 1922 року жили у соборній незалежній державі, встигли закохатись у дух свободи і незалежності та почали робити свій правопис. На жаль, окупаційна влада в Кремлі не схотіла, щоб примусово приєднана територія жила за своїми правилами та спілкувалась на своїй мові. Тому правопис той не пройшов схвалення окупаційною владою, а згодом був перероблений одним із представників окупантів з метою зменшення різнобіжностей у написанні та промовлянні слів між російською та українською мовами. Тобто, рашисти робили усе можливе, аби українська мова мала якомога більше русизмів та була максимально наближена до мови окупанта. Другий приклад стосується Голодомору, який, як вважається, винищив приблизно 10 мільйонів українців. Голодомор той був штучно викликаний. Майже те саме зараз повторюють рашисти. Крадуть та вивозять зерно з України. Вже навіть намагаються продати крадене до Єгипту, підаси. Навіщо треба було так робити? Думаю, ви і без мене здогадуєтесь, так? Щоб звільнити землю від народу та переслати туди своїх покидьків. Щось на кшталт того і сталося в кінечному результаті. В домівки померлих від голоду українців приїздили кацапи із різних районів Рашки. Слухайте, а вас ще не завелась думка, до чого тут Шарій? Бо я ж типу про Шарія почав, а зараз якісь жахливі історії розповідаю. Не переживайте, зараз ми до Шарія дійдемо, і в кінці ви зрозумієте, навіщо були ті історії. Ну, або не зрозумієте, та будете писати фігню в коментарях. Але мені то навіть краще, адже рідко ті, кому подобається те, що я роблю, лишають коментарі та ставлять лайки. А от хейтери, обожнюю їх, вони мені допомагають найбільше. Адже в бажанні принизити чи образити, вони готові стерти пальці об клавіатуру. Повертаємось до основної теми. Тож, після Голодомору та спрощення української мови до максимального рівня, в нашу країну приїхала велика кількість кацапів, що оселились тут та почали асиміляцію. Лише у досить рідких випадках кацапи на Україні одружувались з кацапами. Зазвичай шлюби робили саме з українцями. І тепер, 90 років потому, навіть серед моїх знайомих є люди, що били себе в груди та кричали «Я руський! Я руська! У мене родителі із Росії!» Хоча ці люди народились в Україні, ходили в українську школу, але майже все життя випромінювали ненависть до усього українського. Скажу більше, у якийсь час, коли я ще юнаком був, теж попав під вплив руського міра через свою класну керівничку в школі. Вона була
майже найкращим вчителем серед інших педагогів та викладала російську мову і літературу. Робила це дуже професійно, тому змогла запевнити багатьох моїх однокласників у перевазі рашистської літератури над українською. І ось саме такі люди, що мають рашистське коріння, що ототожнюють себе із імперією зла і є ті, хто дивиться та полюбляють Шарія. Адже він саме на таку аудиторію і працює, являючись бридким прикладом того, як народившись в Україні, можна мріяти про Росіюшку-матушку. Я вважаю, що саме завдяки таким от Шаріям та через мовчазну згоду держави, яка майже не займалась до останніх 10 років розвитком саме української нації та її культури, трапилось те, що трапилось. Поки рашисти в своїх інформаційних помийках промивали кацапа мізки, що їх держава найкраща, найпотужніша і все таке інше, українці майже нічого такого не робили. Тому в Україні і існує така проблема, як зрадники серед своїх громадян. Але маю надію, що разом із перемогою над рашизмом ми зможемо також перемогти самих себе, остаточно звільнившись від рабської моралі. Що далі буде із Шарієм? Впевнений, зараз його куратори із Кремля почнуть витрачати мільйони-мільйонів грошей на адвокатів, щоб спробувати врятувати свого пропагандона. Але через те, що 24 лютого світ докорінно змінився, я впевнений, що ніякі адвокати не зможуть завадити екстрадиції злочинця до України, де на нього чекають 15 років в'язниці за зраду. Також, сподіваюсь, ця ситуація красномовно покаже іншим пропагандонам бункерного гандона, що їм більше нема місця у світі, нема де сховатись, окрім як на болотах Московії. Я впевнений, Україна переможе. Українці, я вас всіх дуже сильно люблю та обожнюю. Моє бажання, яке я загадав у 2018 році, збулося. Я мріяв пишатись своєю країною, і я нею пишаюся. Пишаюсь кожним українцем та українкою. Люди, ви неймовірні. Просто знайте це. Аж мурашки побіли. Ну а на цьому все, здається. Ще раз прошу підписатись на мій YouTube-канал, поставити лайк цьому відео, написати кілька коментарів та поширити посилання на відео серед друзів. Дякую і до зустрічі найближчим часом. Люблю вас. Это как было при коммунизме, знаете. У нас в коммунизме не было ни одного гомосексуалиста. А сейчас у вас, который там вот сейчас какой-то человек, у нас видео показывают, как он, блядь, сосется, лапзается там с мужиком. Ну, это его мнение, это ваш выбор. Опять скажи, же, слышишь, если крейсер Москва сбили, ну, либо украинцы, либо натовцы. Ты опущенный, я с тобой не разговариваю. Да ты сядешь скоро опущенный, короче, либо ездишь на войну, перед высотами есть, боёк. Да все, что тебе остается, тебе либо на бутылку сесть, либо в пакет поместиться, понимаешь? Все, что тебе остается. В лучшем случае жавелином голову оторвет, это в лучшем. Я просто желаю того, что... Да что ты желаешь, черт, твое мнение, ну ничего, вообще, ты в стране находишься, которая ничего не решает, ничего не играет. Похуй ты решаешь конкретно, черт, ты понимаешь? Общее мнение, вот. Ты скажи мне, если Москву потопили либо украинцы, либо натовцы, почему по новостям сказали, что там кто-то покурил не сам? Ответь на этот вопрос сам себе просто, долбоёб. Мне жалко людей, в том числе и украинцев.